Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой. Завтра ми будемо якраз спостерігати уже перипетії голосування у Сенаті США за оборонну підтримку України. Вважається, що це голосування пройде набагато швидше, простіше і легше, ніж те, що ми бачили і спостерігали в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Сенатори переважно налаштовані за те, аби Україну підтримати. Як ми знаємо, там демократична більшість у Сенаті, і голосів за підтримку України предостатньо, їх має вистачити, так мовити, із запасом для того, аби затвердити рішення американського Конгресу. Ну а далі вже справа буде за підписом президента Джозефа Байдена для того, аби ця оборонна допомога якнайшвидше до України надійшла. Отже, йде мова про те зараз, коли саме Україна отримає перші пакети оборонної допомоги зі Сполучених Штатів, і чи допоможе ця зброя, яка надійде вже найближчим часом, змінити докорінну ситуацію на фронті. Президент Зеленський у своєму коментарі, великому інтерв'ю, зрештою для телеканалу NBC News, американського новинного телеканалу, висловив свої міркування з приводу того, як позначиться, власне кажучи, вже надходження оборонної допомоги з боку Сполучених Штатів до України на ситуації на фронті, на полі бою. Ми маємо шанс перехопити ініціативу і стабілізувати ситуацію, заявив президент Зеленський у своєму великому інтерв'ю для програми, для передачі Meet the Press, або на зустрічі з пресою на NBC News, американському провідному новинному телеканалі. І от, відповідаючи на запитання ведучої про те, чи допоможе військова допомога США здобути перемогу в війні, чи просто її продовжить, доволі детально український президент відповідав і пояснював реальну ситуацію у нас зараз, яка на полі бою склалася, і для чого нам американська допомога, як вона може змінити ситуацію. Зеленський, зокрема, повідомив, що ситуація на фронті дуже залежить від боєприпасів і різної військової оборонної підтримки, яка від США надходить. І відколи ми останні півроку не отримували зовсім нічого, фактично, що говорити дійсно про серйозні пакети оборонної допомоги відчутні, то процес на фронті, по-перше, застопорився, наступальні процеси застопорилися, як висловився президент. А крім того, постійно, фактично, Збройні сили України, сили оборони зазнавали втрат у людях і техніці, які були неминучими, оскільки бракувало боєприпасів, бракувало засобів ведення війни. І ця підтримка, на думку президента, справді зміцнить наші Збройні сили. Ми будемо мати серйозний шанс на перемогу і на те, аби перехопити ініціативу у ворога. Можемо послухати пряму мову президента стосовно того, власне кажучи, чому ця допомога потрібна, як над нею спільно працювали і українська, американська сторони, і що зміниться найближчим часом, коли ця зброя почне вже надходити до України. Це важлива допомога, яка сьогодні посилить Україну. Це важливий сигнал Кремлю, що не буде другого Афганістану, і Сполучені Штати залишаться з Україною, залишаться з захистом українців і захистом демократії і свободи в світі. І це прояв лідерських позицій Сполучених Штатів, які, я вважаю, вони повернули. Дійсно, ми півроку чекали і не просто сиділи, ми всі боролись разом. І я хочу подякувати всій команді нашій і всій команді Сполучених Штатів Америки, які робили все, щоб ми отримали позитивне рішення. Сьогодні воно нам 100% дуже сильно допоможе. Але, Крістен, треба, ви знаєте, до кінця дійти з цим результатом. Треба ще позитивне рішення Сенату. І після цього, що дуже важливо, щоб не було затримки ще на півроку, і ми отримали конкретну допомогу для наших бійців на фронті, щоб утримати позиції і щоб рухатись вперед. Щоб отримати позиції, щоб рухатися вперед. Стосовно цих двох пунктів, двох важливих точок,
якраз розвитку подій на фронті. Є багато різних міркувань і коментарів і вже західних експертів, аналітиків. Там Інститут вивчення війни висловився, багато коментарів в американській пресі. Чи досить, власне кажучи, того передбаченого обсягу оборонної допомоги для України, для того, аби українські сили оборони не лише зупинили ворога, якраз просування росіян на фронті, але і перехопили ініціативу і перейшли до наступальних дій. І тут якраз є і скептичні, скажімо так, думки, оскільки дійсно дуже багато часу втрачено і ресурсу втрачено, в тому числі людського, за ці півроку. І тут питання не лише у снарядах, які таки почнуть надходити, снаряди, ракети та інше озброєння для України, але і в людях, яких потрібно, власне кажучи, залучити до нових операцій, до поповнення підрозділів Збройних сил України. І це питання вже мобілізації, яка має стартувати найближчим часом. Знаємо, що новий закон вступає в дію у травні, і фактично вже зараз почнуть надходити боєприпаси, зброя, але ще потрібні люди, які будуть воювати цією зброєю, яка буде надходити від наших західних, американських, зрештою, партнерів. І от про найближчі плани ворога на фронті теж під час цього інтерв'ю, цієї розмови, президент Зеленський так само згадував і говорив. Зокрема, український президент знову ж таки повторив ту тезу, яка вже лунала від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, про те, що Росія хоче до 9 травня захопити місто Часів Яр поблизу Бахмута, але наш президент розраховує, що Україна зможе ці плани ворога зруйнувати, розбити і витримати ці спроби, власне кажучи, росіян прорватися до Часового Яру. Часів Яр росіянам потрібен для того, аби після його захоплення, після захоплення цього важливого форпосту оборони на Донеччині, розгорнути свої наступальні плани та операції вже влітку, в червні-липні, на інші донецькі міста Донеччини, де мова про Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівку, яка ближче до Часового Яру розташована. От, власне, про ці плани росіян так само в деталях Зеленський для американської аудиторії говорив. Зокрема, президент України також акцентував на тому, що до 1 червня Росія планує мобілізувати до 300 тисяч своїх бійців в окупаційні сили, і Україна теж до цього готується. Ну а розрахунок росіян до 9 травня захопити Часів Яр, на думку українського президента, не справдиться. І Україна буде чинити спротив, продовжувати оборону цього міста і зірве в такий спосіб усі терміни, плани, цілі і завдання, які ставлять у Кремлі перед окупаційним контингентом та підрозділами, які зараз намагаються захопити це місто.